Це Сергій Грабський, військовий експерт. Моє вітання, пане Сергію. Моє вітання, пане Яна. Давайте спочатку з кринками розберемося на лівобережжі Херсонщини, які віртуально взяв міністр нападу Росії Шойгу і доповів про це Путіну. А буквально це виглядало наступним чином. Завтра зараз кадри покажемо. Два окупанти ткнули кудись російську триколорну ганчірку і втекли. Нащо це все було? Ну, треба показати хоч якийсь рух окупантів не тільки в районі Авдіївці, знаєте, присмак перемоги, в якій був затьмарений тими втратами, які були озвучені, власне, навіть на нашої сторони, російською стороною, що вже призвело до самогубства того, хто ці факти оприлюднив. Тому необхідно було якось так знизити цей негативний вплив, цей присмак, для того, щоб показати, що російські війська можуть ефективно діяти на інших напрямках. Для цього знадобилася ця постановка з кримками, де ситуація так, ми це не скриваємо, є надзвичайно складною, але вона не виглядає так, як це було озвучено військовим злочинцем Шойгу. Втім, навіть в середовищі російського командування виникли сумніви, от те, що довелося виправдовуватися Шойгу перед Путіним, про те, що Теплінський каже ні, немає такого. Це не розмило трохи от цю ціль про переможеньку? Ну, ви знаєте, ситуація на лівому березі Дніпра для окупантів настільки болюча, що бачите, навіть генерал Теплінський не зміг втримати свої емоції і не висловити те, що є об'єктивною реальністю. Росія, незважаючи на те, що вона сконцентрувала на цьому напрямку просто колосальні ресурси, якщо говорити про співвідношення до наших підрозділів, на кількості наших героїв, які там обороняються, таки не змогла досягти необхідного результату. На сьогоднішній день, незважаючи на той серйозний тиск, який він вчиняє, і на ті складнощі, які для нас робляться з точки зору забезпечення наших підрозділів, що ведуть героїчну оборону на лівому березі Дніпра. Але реальність настільки далека від тих умовностей, які створюють в паралельному всесвіті для Путіна, що навіть найближче оточення російських опричників змушено, як то кажуть, спростовувати такі повідомлення свого керівництва. Пане Сергію, от сьогодні стало відомо, що ще одним відносно корисним російським пропагандистам стало менше. Відносно корисним, тому що він, як і Гіркін, волав про те, що все у російської армії йде не за планом і взагалі не туди. Йдеться про Андрія Морозова, відомого як Мурс, такий собі воєнний кореспондент і не тільки. Він написав про ціну для окупаційних військ Авдіївки 16 тисяч втрат і купа техніки, був обізваний Соловйовим зрадником, після чого через несправедливість вирішив коротити собі віко, ну або принаймні така версія. Таке от посмертне послання з'явилося на його телеграм-каналі. Як вважаєте, в російському середовищі ця подія, ну наскільки буде поміченою чи непоміченою, наскільки вона вплине на морально-психологічний стан ворога? Ну, ви знаєте, скажімо так, все відносно. І давайте просто згадаємо загальні цифри, які говорять про охват, якщо можна так сказати, російського суспільства інтернетом. Він далекий навіть від 50%. Відповідно до цього ми можемо зробити припущення, що ця новина залишиться, як кажуть, новиною для небагатьох, ну а визве якусь реакцію взагалі нульову, якщо можна так сказати, тому що, ну, один з пропагандистів загинув, хай він робив певні корисні речі для нас, але знов-таки він говорив непопулярні речі, які йшли в розріз з офіційною пропагандою. Тому реакція буде абсолютно нульовою, і ця інформація буде забита додатковим потоком пропаганди, яка буде тільки посилюватися задля того, щоб, ну, підтримувати такий певний рівень, як хочете його називати, екзальтації чи ейфорії в російському суспільстві, під прикриттям якого вони можуть і далі рекрутувати особовий склад для своїх військ.
Це якщо говорити про російське суспільство, яке, як ви зауважили, лише половина заглиблена в ситуацію. А от щодо самого ворожого контингенту, вони ж то теж, напевно, відстежують події, і, напевно, вони заглиблені в них значно більше. На них це може мати вплив? Ви знаєте, загалом традиційно в російському суспільстві, просто я пам'ятаю, ще з радянських часів існували завжди дві паралельні реальності. Тобто та паралельна реальність, яка створювалася пропагандою, і те, що і так розуміли всі між собою. Тобто для них це не є відкриттям, а в інформаційному просторі є дуже багато матеріалів, які розповсюджуються, власне, самими росіянами щодо того, що дійсно відбувається на тій чи іншій ділянці фронту. І достатньо, ну, найсвіжіший приклад – це удар по шикуванню особового складу противника в районі Трудівського, в Волноваському районі, яке було заснято на камери самих російських бійців. Тобто вони і так знають, що відбувається. Це підкріплюється так само тими фактами, які фіксуються в перехопленні телефонних розмов окупантів і своїми родичами. Тобто та реальність, яка є дійсною, вона і так всім відома, і той Мурс, він просто був, ну скажімо так, глашатаєм цієї реальності. Він формував суспільство, ну, воно мало дуже такий низький ефект, і воно просто підкреслювало, знаєте, такий собі внутрішній аспект, або як росіяни кажуть, таку сермяжну правду життя, жизнь. Тому жодного впливу не буде, як я казав, вплив паралельної реальності, а саме пропаганди, воно залишається дуже великим. Дійсно, вище згадана вами подія, і ті кадри, які ми побачили завдяки самим же окупантам, того шикування, на якому чекали якогось високого чина, дочекалися хаймерсів, в результаті дві роти, за даними самих же окупантів, просто тепер лежать штабелями, складають їх, і на цьому все. Це теж, ну, вже така буденність, яка ніяким чином не може змінити настрої в окупаційному середовищі? Абсолютно. Абсолютно. Ми маємо розуміти два аспекти. Тобто, знаєте, коли на тебе звалюється таке щастя, таких колосальних грошей, ми говоримо про те, що Росія сьогодні внаслідок недостатньо активної, в тому числі санкційної політики, має можливість заробляти великі кошти на своїх вуглеводнях. Ну і крім того, якщо раніше поток тих грошей, який зароблявся, виходив за кордон і сідав там, то тут об'єктивно внаслідок блокування, як це дивно не звучить, санкції стали таким тригером пожвавлення російської економіки, тому що вони вимушені використовувати ті кошти внутрі суспільства. І це знов таки є підтвердженням того, що вони можуть собі купити додаткових бійців. Тобто, знаєте, як це цинічно і дико не виглядає, загибель цих бійців означає, що більше людей, на яких може звалитися таке щастя у вигляді додаткових, як вони думають, дармових коштів, може тільки збільшитися. Тому рівень втрат окупантів жодним чином не впливає на рівень боєздатності ворога, ну, за виключенням тих, хто чудом вирвався з будь-якої бойової м'ясорубки, в якій вони гинули десятками. Але знаєте, із свого досвіду, перебуваючи ще в лавах радянської армії, перебуваючи в Росії, я пам'ятаю, що перша реакція в такому випадку, слава Богу, що не я розумніший, я можу вціліти. Тому це так само є такою буденною нормою, так само як рівень безповоротних санітарних втрат внаслідок низької ефективності медико-евакуаційної служби та медичної допомоги російській армії. Тому ми говоримо про ті реалії, з якими ми стикаємося на сьогоднішній день. Пане Сергію, а от і щодо втрат вже не людських, а технічних, так би мовити, сушкопад, який ми спостерігаємо останніми днями, сьогодні ще один СУ російський додався до цього списку, вже сьомий за три дні. Все це у відповідь на, власне, от ті масовані удари керованими авіаційними бомбами, завдяки яким, власне, це стало, напевно, одним із ключових факторів, чому довелося виходити з Авдіївки, бо просто вже килимово було просто атака з неба тими кабами. І далі ризикуватимуть бортами, як вважаєте? Ви знаєте, на мою думку, ну це моя приватна думка, це був такий собі жест відчаю, тому що противник мав здобути результат, а не получалося, і вони почали ризикувати тим, чим вони боялися ризикувати, починаючи з квітня 2022 року, своєю авіацією.
Знов-таки, ми говоримо про досить унікальну ситуацію саме в районі Авдіївки, де наші підрозділи відбивалися з трьох сторін від противника, що давало їм можливість, знаєте, використовувати такі фланги і удари, що, на їх думку, могло привести до того, що ефективність бомбометання буде кращою, тому що вони можуть більш безпечно підійти ближче до наших позицій. Знов-таки, знаєте, специфіка саме Авдіївського, як ми кажемо, використання авіації цього кейсу полягає в тому, що противнику не було важливо, чи попаде кожна конкретна бомба в кожну конкретну ціль, тому що, як ви правильно зауважили, йшлося про килимове бомбометання, коли вони просто винищували все і вся, що практично виключало можливість створення будь-яких оборонних споруд або позицій після таких атак для наших воїнів. Але підкреслю ще раз, таке використання авіації – це радше жест такого відчаю, і противник, не маючи можливості відновлювати саме авіаційну техніку такими темпами, як він, наприклад, робить це з наземною технікою, хоча там так само є певні системні проблеми, змушений буде якось зменшувати активність, що він, власне, вже і робить. Це йому не сильно допомагає, тому що порівняно з 22-м роком, давайте будемо говорити об'єктивно, потужність нашої системи протиповітряної оборони і вправність наших бійців протиповітряної оборони значно зросла. До речі, про нашу протиповітряну оборону і те, як вона бореться із російськими ракетами, зокрема іскандерами. Маємо свіжу інформацію від Головного управління розвідки про те, що Росія на кордоні з Україною розгорнула 48 установок «Іскандер». Тут от таке питання, воно, можливо, дещо лінійне, таке дещо дилетантське навіть, але чи можна так само по установках «Іскандера», які от конкретно 48 штук, за даними нашої розвідки, ефективно працювати, як по російській авіації? Я думаю, так. Тут же залежить питання від того, наскільки ми маємо відповідні вогневі можливості щодо нанесення ударів, наскільки ефективно працює розвідка у кожному конкретному варіанті і в кожному конкретному місці. Тому що не забуваємо, що ці «Іскандери» так само прикриваються силами та засобами ППО. Можливо, є сенс там розглядати питання використання наших диверсійних підрозділів. Можливо, ми маємо якісь додаткові ресурси, які дозволяють нам наносити удари дронами або дальнобійними системами ураження. Ідеально було б, в кінці кінців, навіть формально зняти цю заборону, яка не дозволяє нам використовувати західні зразки озброєння і бойової техніки. Хоча, скажу так, за велика честь знищувати «Іскандер» ракетою «Шторм Шедоу». Але «Хаймерса» для них було б достатньо, я думаю. Це вже питання трошки іншого порядку. Але так, з ними можна боротися. І навіть більше, коли ми говорили про необхідність використання дронів великої дальності, ми говорили про абсолютно логічну процедуру, а саме боротьбу. Як кажуть любі лікарі, треба боротися з причинами хвороби, а не наслідками. Тобто знищити пускові установки – значно більш ефективний крок, ніж намагатися наздогнати кожного окрему ракету, що є надзвичайно складною задачею. У нас тут з'являється інформація щодо ракет, які можуть з'явитися вже з'явилися на озброєнні у Росії від Ірану. Агенція Reuters із посиланням на джерела і у Сполучених Штатах, і в Україні, і в Ірану повідомляє про те, що Іран вже передав Росії партію з 400 ракет «Фатех-110», «Зольфагар». Ми багато говорили про ці ракети, як потенційну передачу Росії, але от не було. Тепер з'являється інформація, що таки Іран передав це ракетне озброєння РФ. Поки що немає ніяких свідчень про те, що вони були застосовані. Оновлену інформацію маємо від речника повітряних сил Юрія Ігната, що в українській розвідці немає поки що даних про передачу цих сотень ракет балістичних Росії. Але, припускаємо вже до найгірших сценаріїв, що це питання часу. Наскільки це великий виклик? Це досить серйозний виклик. Це досить серйозний виклик, незважаючи на те, що по суті свої ці ракети є, скажімо так, модернізованою або вдосконаленою версією радянських ракет. Просто сама наявність такої кількості ракет, якщо дійсно розглядати питання, що саме таку кількість або навіть меншу передали, це вже серйозна загроза для нас, тому що це балістичні ракети, і незважаючи на свою відносну примітивність, якщо можна так сказати, вони є надзвичайно небезпечними об'єктами.
тому що збивати їх дуже складно. Ну і це є свідченням того, що російська промисловість, власне, вона не спроможна забезпечити всі нагальні потреби війни в Україні, і тому Росія ходить з протягнутою рукою по своїх союзниках. Але ще раз кажу, це фактор серйозного занепокоєння щодо того, як ситуація може розвиватися в майбутньому. Тому ми маємо бути готові до того, що противник буде використовувати ці ракети, ну щонайменше проти тих регіонів, до яких вони можуть дотягнутися. Власне, от у мене і було питання, що свідчення про те, що Росія так наполягає на тому, щоб ці ракети таки були передані, це дійсно означає проблеми із кількістю балістики у власної балістики у Росії, і КНДР в даному разі не спрацювала так, як їм би хотілося. Чи це проблема більше дальності, тому що в заявлених характеристиках цих ракет 300 кілометрів і 700 кілометрів? Ну, ви знаєте, я думаю, що це все ж таки проблема саме пов'язана з тим, що російська економіка, вона просто не витягує ті замовлення, які необхідні, і тому Росія має покладатися на зовнішні ресурси. Що стосується північно-корейських ракет, ну, треба розуміти все ж таки рівень економічного розвитку держави, тому що війну виграє економіка. І це треба усвідомлювати, і саме тому так. Корейські ракети так само становлять певну небезпеку, але вони не можуть просто покрити потребу, яка є нагальна для російської армії на сьогоднішній день. Ну і знов таки ми повертаємося до того, що противник просто може використовувати зовнішні ресурси забезпечення, такі як Іран, як Північна Корея, тому що в цьому полягає специфіка диктаторських режимів, вони можуть прийняти такі рішення досить швидко. І в цьому є наша додаткова загроза. Тому що не можна заспокоїтися на тому, що Росія не має можливості нарощувати виробництво, але поки що вона має можливості закуповувати, причому, за моїми даними, вони платять за це золотом, такі ракети в інших країнах. Про окупаційний особовий склад ще поговоримо. Центр національного спротиву повідомляє, що в Росії вже починають вербувати ув'язнених, але жінок. Ми ж пам'ятаємо всю цю хвилю, кампанію по Пригожина по колоніям російським в пошуках контингенту для своїх угруповань. А от тепер і жінок вербують, причому йдеться навіть не про медроти, а саме про бойові позиції, снайпери, штурмовики. Чоловіки в колоніях російських вже закінчилися, виходить? Ну, ви знаєте, треба розуміти, що росіяни так само усвідомлюють загрозу від застосування в широкому сенсі такого специфічного контингенту, незважаючи на відверту дешевизну цього контингенту, тому що їм фактично не треба платити такі кошти, які вимагають, наприклад, той самий умовний контрактник. Але треба розуміти, що цей процес має, як завжди, дві сторони. З одного боку, просто унікальна дешевизна матеріалу, який використовується, а з іншого боку, критична небезпека, коли тому вбивці або ґвалтівнику, або людині, яка вчинила важкий злочин, дають у руки автомат, невідомо, вціліє вона, не вціліє. Якщо вціліє, то що вона буде робити з цією зброєю далі, або що вона буде робити після цього. Тобто ми вже бачимо досить серйозну проблему росіян в тому сенсі, що ті, хто пройшов перший етап такого вербування, відбув там умовні 6 місяців на лінії фронту, якимось чином вцілів і повернувся додому, багато з них повертаються до місць позбавлення волі після вчинення нових злочинів. Треба розуміти, що це так само є таким певним фактором перестороги російського суспільства, тому що вони не можуть ігнорувати це. Ну а жінки, за невеликим виключенням, вони, як правило, не вчиняють такі злочини, і їх можна використовувати знов-таки як дуже-дуже дешевий витратний матеріал. Тому такий процес ми не можемо виключити, і, як ми бачимо, росіяни його використовують на сьогоднішній день. А те, що формують саме бойові позиції, заповнюють цими жінками, а не медичні, як більш традиційно для жінок, це тому, що бережуть медичний персонал, якого бракує на всі ті виклики, з якими стикається Росія. Поранені, зрештою, там в Росії люди хворіти не перестають, і вони теж звертаються. І вже не раз ми чули про те, що їм просто відмовляють в обслуговуванні медичному, тому що зайняті койко-місця тими, хто побував тут в Україні.
Панім, дозвольте бути відверто цинічним. Ну, самі розумієте, що жінка, яка знаходиться в місцях позбавлення волі, за дуже великим виключенням, навряд чи має медичну освіту. І тут йдеться про поповнення бойових підрозділів саме з огляду на те, що необхідно, ну, скажімо так, щоб по ним були витрачені відповідні ресурси вже української сторони. Тому що самі розумієте, коли на тебе йде хвиля наступу, нема часу розбиратися, хто перед тобою. Ну і, власне, це не видно одразу, хто переміщається, але ми маємо витратити певну кількість боєприпасів. І тут йдеться радше не про забезпечення такої гуманної місії щодо збереження медичного персоналу, а про абсолютно цинічний підхід російського військово-політичного керівництва щодо того, що в такі бої будуть кидатися в першій хвилі саме непідготовлені, непрофесійні бійці, задля того, щоб по ним було використано відповідна кількість боєприпасів, а пізніше вже в справу вступають вже ті, що пройшли це пекло і, ну, розглядаються як більш досвідчені бійці. Вибачте за такий цинізм, але це реалії життя Російської Федерації. Це класика тих самих м'язних штурмів, які їм відомі ще з часів Другої світової. Пане Сергію, ще встигнемо 3 хвилинки для такого, ну, стислого, але ємного огляду поточної лінії фронту, де зараз найважче? На сьогоднішній день ми вже з вами говорили про Кринки, і ми треба говорити про це в більш широкому контексті, тому що там ситуація дійсно дуже важка. Противник намагається витіснити наші невеликі, підкреслюю, дуже невеликі підрозділи, які ведуть бойові дії в неймовірно важких умовах, але дуже важливі для нас. Ми говоримо про певну стабілізацію ситуації в районі Роботино, де противник не досяг своїх поставлених цілей, і зараз відбувається операція по відновленню лінії фронту або по нейтралізації взагалі противника, який вклинився. Досить небезпечна ситуація зберігається в районі Новомихайлівки, де противник мав змогу просунутися по напрямку на Костянтинівку, яка знаходиться ближче вже до Вугледара, і пройшов вже населений пункт Побєда, який там є. Ми відмічаємо таку досить жваву бойову роботу, але вона більше пов'язана з обстрілами в районі Куп'янська-Сватово і на Лиманському напрямку. І одночасно ми бачимо намагання противника все ж таки продовжувати активні бойові дії на північ від Бахмута, в районі Солидарського виступу, щоб відтіснити наші позиції. Тобто бойова робота триває, ми бачимо, що інтенсивність бойових дій не вщухає, і, на жаль, перспективи того, що вони вщухнуть протягом наступного місяця, є дуже-дуже малими. Я вам дякую, пане Сергію, за фаховий аналіз. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».